І головна тема для Дніпра – місто виграло парі. Сьогодні вранці повністю відкрили новий міст. Він без нового асфальту, зате з мерським кріслом. Першим переправою проїхався Борис Філатов. Два місяці тому він побився об заклад із президентом Володимиром Зеленським, що відремонтований міст відкриють до дня народження Дніпра. Та зробили це на тиждень раніше. Рано вранці і нікого не попередивши. На переправі побувала і наша Анастасія Катаєва. 6 ранку. На новому мосту самі комунальники, поліція та кілька журналістів. Переправою переїжджає Борис Філатов. Одразу після у Фейсбуці з'являється відео, у якому мер заявляє про відкриття нового. Доброе рассветное утро, Днепр. Когда вы увидите это видео, мост уже будет открыт. Хто виграв цей спор? Його виграв тільки Дніпр і ніхто більше. Тільки на відкритим новим мостом проїхалися і деталі. Оцінок не даємо, показуємо лише те, що побачили. Половина мосту, що веде з лівого берега на правий, має повністю новий вигляд і покриття. А от інша сторона ще зі старим асфальтом. А подекуди навіть із тріщинами і залишками тимчасової жовтої розмітки. Є і латаний асфальт. Початок пішохідної частини на лівому березі і взагалі відсутній. Знизу ж міст задутий піною. Зате на мосту символічне мерське крісло з арматури. За словами Бориса Філатова, саме на це він укладав парі із президентом Володимиром Зеленським у липні. Якщо переправу не відкриють на День міста, мер мав піти у відставку. Парі. Давайте. Пропоную. Давайте. Чесно. Чесно. 14 вересня. Так. Не відкриваєте, можете самі піти відставку. Домовились. Чесно? Домовились, чесно. Все домовились. Перебійте, Паша. Їдеш наначе по залізничним коліям, так ремонт нового мосту описує Ян. По моїм відчуттям, покриття було краще до того, як його закрили на ремонт. Не было вот этих швов, по которым постоянно колеса прыгают. И я считаю, нужно было сделать более качественно. Это центральный мост. Он должен быть образцовым. Та додає, відкриттю нового все одно радіє. Бо тепер не доведеться їхати в об'їзд і годинами стояти в заторах на Старому чи Кайдацькому. Цьому ж радіють і пішоходи. Тепер проще перебиратися з одного берега на другий. Не приходиться стояти в ужасних очередях. На катер, трамвай річний. Не приходиться їхати полтора часа з одного берега на другий. Дуже рада, що відкрили мост. Пішохідна дорожка хорошо зробили. А от на мосту, я не знаю, так треба чи ні, що щелі как бы не заделані, от машини все время їдуть, тидик. На ремонт нового мосту витратили 2,5 роки і 399 мільйонів гривень. Парі на відремонтовану переправу укладала і модель із Дніпра Ася Мікович. Дівчина обіцяла роздягтися на мосту, якщо його відкриють до 14 вересня. Від своєї обіцянки Ася не відмовляється. Та наскільки новий міст став новим, можна судити тільки після експертної оцінки ремонту. Із понеділка деталі розпочнуть серію сюжетів на цю тему. Анастасія Катаєва, Олександр Довгань. Деталі.